Остання дорога Франка. Львівський професор Ярослава Мельник презентувала івано-франківцям книгу про останнє десятиліття відомого українського письменника. Назва роботи і остання часть дороги Іван Франко в 1908-1916 роках. В книзі розповідається про хворобу, творчість та перш за все про велич духу каменяра. Його така праця під час таких обставин, які здавалося би взагалі неможливі, звернення до інтелектуальної праці, до художньої творчості, а з іншого боку ця хвороба дуже відбилася на текстах Івана Франка, зокрема художніх текстах, дуже відбилася на його науковій діяльності, на його взаєминах із багатьма людьми. Презентація відбулася в науковій бібліотеці Прикарпатського національного університету. Подібні зустрічі, зізнається директор бібліотеки Петро Гаврилишин, дають можливість популяризувати всі надбання української науки. Наша наукова бібліотека зараз такі робить два такі публічні напрями роботи, а саме літературні зустрічі і науково-популярні. І саме сьогодні маємо цю цікаву зустріч і книгу, презентацію книги Ярослави Мельник про останні роки життя Івана Франка, зрештою, на честь якої названо наше місто Станиславі. Перш ніж написати книгу, розповідає письменниця, вивчала безліч документів та творів про останні періоди творчості Франка. Каже, в цей час в нього було мало праць, адже після вибуху гострої форми хвороби Іван Франко припинив свою діяльність. І вже в 1914 році відновив роботу над текстами. Причиною такого творчого пориву стала Перша світова війна. Але події війни страшенно хвилювали Франка. І в цей час він напише величезний масив текстів. Це такі поезії, як «Інвазія», «Амищим», «Царські слова», «З великої війни» та цілий ряд інших. І повністю вони були оприлюднені порівняно недавно, кілька років тому. Наступну презентацію книги Ярослава Мельник планує представити в Українському католицькому університеті у Львові. Анастасія Грищук, Андрій Гаргара, телеканал 402.